І так, в минулому відео я зробив з допомогою смарт-масок тіні от на бочках, зробив рендер. І в нас тут вийшов такий бог, оця деколька, яка просто зверху накладена, вона відкидає тінь. І ця тінь ніяк не прибирається. Отже, в цьому випуску я покажу, як перемістити оцей малюнок в матеріалі на другу UV-розгортку. Чому? Бо на першу UV-розгортку це не можна зробити. По тій причині, що оце поле, ось воно накладено на градієнтне, а сюди ж треба накласти ще й малюнок черепа. Тобто мені треба дві UV-розгортки. Тому, що ми робимо? Заходимо в UV-Maps і нажимаю плюсик. Створюється друга UV-розгортка. Тепер переключаюсь на другу розгортку, вона скопіювалась ідентична вся. Вибираю все. У мене діжки відокремлені, мені друга розгортка треба тільки на діжки, тому я буду тільки на діжки робити. Вибираю все, і мені тепер потрібно прибрати оце, щоб воно не перекривало, не заважало геометрія. Це А, виділяю все, і G в сторону висуваю. Все, ця UV-розгортка перероблена. Перевірити ми можемо, переключаючи. Ось перша розгортка, друга розгортка. От у нас дві розгортки. Якщо я включу тут колір, то бачу, ось перша розгортка, друга розгортка. Ми різниці тут не бачимо. Бо я не включив фотоапаратик. От зараз розгортка. Це видно, це жовтий, це колір не розгортки. Це колір, я так розумію, це жовтий колір світиться цих вертексів. Тут ми розгортку не міняли. А ну, зараз навіть провірю. Бочка вся повинна бути чорна. Чому отут? Ага. Так. В общем, дивна фігня виходить. Чому отут пробочка? Не, ну. Так, да, це колір, то просто колір вертексів. Ну, в общем, не важливо. Розгортку ми зробили. Тепер нам треба розгорнути нову розгортку. Так, включу режим полігональний. Розгортку оцієї частини, куди буде проєктуватися лого. Тобто, от вона ось одна частина. Нажимаю U. Unwrap. От вона розгорнулася. І так само вибираємо на другій бочці по розміру. Unwrap. Ага. Якщо я все виділю, тепер воно видно тут. Так, тут можна виділити режим. Режим вибору патчів, щоб підігнати їхні пропорції. Бо чомусь оця ця розгортка, а ну UV, Averages Landscape.
От зараз я скинув до одинакового масштабу, але все рівно масштаб чомусь у них відрізняється. Найпростіше, що зробити? Найпростіше включити прилипання до вертексів. І зліпити їх по цьому вертексу. І тут прилипання йде до чого? До курсора можна включити. Так. І тепер від курсора тут зменшуємо, а цю збільшуємо. І SX. Просто щоб було однаковий масштаб у них. Все. Так, все, виходимо в нормальний режим. Тепер нам потрібно так, оці деталі ми можемо поки в сторону відсунути. Нам потрібно сюди на цей матеріал війти в режим шейдінга. Включу цикл. І тепер потрібно тут вивести лого. Так. Де в нас собі мопс відкриємо. Сюди треба вивести лого. Так, логотип у нас тут доданий. Значить, оце в нас ось колір, той, що генерований колір, той, що ми робили минулий раз. Я його так упорядкую. Додаємо сюди Shift A Search Mix Color. Mix Color. Так. Це в нижній секції. Щоб можна було перемикати. Так, а тут візьмемо, у нас вже є текстура. Текстура черепа тут додана, тому ми додамо верхню текстуру черепа. У нас є NodeVangel плагін, тому якщо я нажму сюди і нажму Ctrl-T, він автоматично додає дві ноди, ті, що нам треба. І отут замість цієї ноди нам треба вибрати другу UV. Shift-A, Search, пишемо UV. UV-Mob. В UV-Mob ми можемо вибрати ось другу UV-карту. І під'єднати сюди замість цієї координати. Все, в нас ось друга UV-карта підключилася і проєктується прямо на... сюди. Тепер, якщо ми будемо змішувати, от у нас вже змішування видно, але поки отак 50 на 50. Тепер ми можемо перейти в UV, включити режим з картинками. Так. І повернути тут UV, так, верх ногами обидві треба повернути. Так, вимикаю Median Point. Виділяю ці обидві UV, як їх назвати, UV розгортки. R180. Щось в мене R180. Все, орієнтація черепів правильна. Тепер
треба його змістити по центру і збільшити розгортку, щоб череп вписався в малюнок. Цей череп мене влаштовує і цей влаштовує. Тепер переходжу на лайт. Да, череп влаштовує. Єдине, що ми можемо тепер зробити, ну, режими змішування, у нас зараз мік стоїть 50% того кольору, 50% того, і він от як накладується. В принципі, такий ефект мені подобається, але для чистоти експерименту просто ж покажу ще інший варіант. Так, у нас тут режим стоїть. Зараз приблизимо діжку. Так. І ми можемо череп, по-перше, змішувати по альфі. У нас череп на прозорій мутлі, ось, якщо включу, ось він. От він на прозорому тлі, тобто альфа є. Я можу альфа використовувати як фактор. І от тепер альфа обрізає. Єдине, що, що фактор... треба поміняти, я так думаю, місцями. От що з чого вирізати. І от альфа по фактор вирізає і накладає повністю одне на інше. Все, череп готовий. Могли б ми, звісно, не по фактору, не по альфі, а вибрати тут режим мультиплай. І накласти мультиплаєм, тобто множенням. Щось воно не накладається. Іх. Дуже, да, фон не. Хорошо, а ну інші режими, якщо попробувати. Щось тут мультиплай не працює. Так. Мене чомусь завжди на стрімах я починаю тупити. От як не на стрімі, робиш швидко, все знаєш. Отут от знаю, скрін должна бути штука, а от впритик не бачу скрін. А, ось. От з допомогою скрін воно саме біле проявляється. Дуже класна штука. Можна таким чином регулювати. Ну, насправді, оцей режим ізначально задержувався, що через фактор буде логотип накладатися через режим мікс. Отак ми і залишимо його. Так. Не помню, в мене був колись якийсь плагін, що от, коли перетягував ці усики, вони автоматично мінялися. Зараз чомусь ця штука не працює. Я думав, це ну Wrangler, а це друге. Ну да ладно. І так, що далі ми можемо зробити? Ми можемо, щоб не забути, у VMAP перейменувати ці, назвати лого. Лого. І все, в наступному відео я покажу... ми зробили що я тут змінив? Да, не можна перейменувати чимось десь. А, я зрозумів, не можна чим. Ctrl-Shift-Z. Зараз перевіримо. Лого. Я написав отут лого. Ось череп пропав. Чому? Тому що отут в ноді в мене ж стара назва. Мені треба вибрати лого тепер назву. Все, череп появився. Це я злякався вже. Все, я показав. У нас готовий з минулого разу готові тіні, готові все, але їх не можна використовувати в грі. Тому що це ноди всі генеровані тіні. В наступному випуску я покажу, як це все запекти на UV розгортку, щоб можна було додати в ігрові двигуни. А поки ставте лайки, підписуйтесь і чекайте наступного відео. Так, зараз виставимо, камера.
От уже логотип. О, оці деколі сторі видаляємо, вони вже нам не треба. Та й оцей череп можемо видалити. Так, зробили. Файл зберегти обов'язково. І зараз якусь картинку виставимо для скріншота на Ютубі. Я думаю, така картинка пройде. Ага. От оця картинка. Все. Всім пока.